Вітаю, друзі! На календарі 28 липня четвер і з вами Максим Казаров, з найцікавішими та найактуальнішими новинами на дану годину. З мого боку, як завжди, аналіз інформації, з вашого боку, обов'язково підписка на канал, лайк та коментарі. Прошу розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах, де ви є зареєстровані. Пересилайте відео друзям, родичам, знайомим через месенджери, такі як Сигнал, WhatsApp, Viber, Telegram, щоб якомога більше українців дізнались, що ж відбувається в Україні насправді. По можливості оформлюйте спонсорство на моєму Ютуб каналі. Є кнопка спонсорувати. Там три рівня підтримки. Кожен рівень підтримки включає в себе додаткові бонуси, з якими ви можете ознайомитись. Друзі. Нарешті ми об'єднались і зробили це. На сайті президента України набрала 25 тисяч голосів петиція про те, щоб Зеленський... Поставив своїм депутатам та й взагалі всім депутатам мінімальну заробітну плату під час війни. Петиція про встановлення зарплатні нардепів на рівні мінімальної набрала необхідні 25 тисяч голосів, і тепер її має розглянути президент. Нагадую, з 1 січня 2022 року набрав чинності закон України про державний бюджет України на 2022 рік. Зазначеним документом установлено мінімальну заробітну плату у місячному розмірі з 1 січня 6500 гривень, з 1 жовтня 6700 гривень у погодинному розмірі з 1 січня 3926 гривень, з 1 жовтня 4046 гривень. Про погодинний розмір, якщо депутата нема в сесійній залі, значить зарплата йому не нараховується і буде вираховуватись з тої мінімальної зарплатні, яку він буде отримувати. Сьогодні ми побачимо, як Зеленський турбується про український народ. Сьогодні ми побачимо, який зеленський лідер держави. Ми зробили все, що могли на сьогодні. Всі скористались всіма інструментами і їх, звісно, небагато. Але ми всі підписали петицію: мінімальну заробітну плату під час війни тим ледацюгам, злодіям, корупціонерам, жулікам та аферистам. Ви ж знаєте, що вони зробили, підняли собі заробітну плату під час війни. А там ще додаткові бонуси, там ще безкоштовне лікування, безкоштовний проїзд, безкоштовний відпочинок у державних санаторіях та дачах. Ви знаєте, вони вирішили ні в чому собі не відмовляти. Я хотів сам написати петицію, але мої глядачі сказали: Максиме, ця петиція вже зареєстрована в своєму Фейсбуці я дав. Посилання також долучився до роботи, і ось 25 тисяч голосів. І тепер ми побачимо, що зробить Зеленський, і тепер ми побачимо, чи Зеленський на стороні українського народу. Скільки можна над нами знущатись? Мені в коментарях пишуть люди. Проіндексували пенсію на 3 гривні, проіндексували пенсію на 5 гривень, на 18 гривень. Ціни збільшені в два рази долар вже майже 40 у обмінниках. А все ми завозимо, ми імпортуємо, імпортуємо в твердій валюті. І коли все це перетворюється на гривню, то волосся дибкі стає. Неможливо нічого купити, просто нема грошей. А треба платити за комунальні послуги. Бо держава сказала, війна не війна, платить. Як вижити? Скажіть мені, будь ласка, ціни в космосі, комунальна плата в космосі це ще гірше, ніж війна. А ті депутати що виробляють? Місце в списку від півмільйони мільйони доларів, там як мінімум 15 мільйонів гривень на момент виборів, тільки щоб опинитись в списках. Всі сидять на зарплаті у тих людей, яку волю вони втілюють життя в парламенті. Ми побачили ті скандали з конвертами. Три роки говоримо про конверти. Ну, якщо ви отримуєте гроші, ну, навіщо вам заробітна плата? Віддайте всі ті гроші. Я буду ще виступати за те, щоби все, що вище, мінімальної заробітної плати, з 24 лютого депутати віддали навіть не в бюджет, а на Збройні сили України, нашим хлопцям на передовій, нашим хлопцям, які захищають рубежі нашої батьківщини. А з депутатами після війни будемо розбиратись. Будемо дивитись, як під час війни ви прокручували свої корупційні оборудки і дістанемо всіх. Я побачив, які вислуги народу, вислуги дияволу, вислуги сатани. Тому що тільки сатаністи потрапляють у офіс президента та у Верховну Раду України. Я вже мовчу про міністерства та відомства. Крадуть так, як не крали ніколи. І ми вам це, український народ, не дозволимо зробити. Ми все це бачимо. Коли майже 80% українців за межею бідності, депутати продовжують собі купувати елітні автівки, продовжують купувати собі даміни в елітних місцях під Києвом і роблять вигляд, що нічого не сталося. Намагаються ці дані. Приховати, будемо з вами боротись, я вимагаю від Зеленського, щоб він наложив вето на законопроект по збільшенню зарплатні депутатам. Не потрібно мені розказувати, як в коментарях, деякі зелені боти, що нічого не збільшено. Ну, є статті, там з майбутніх виплат їх перекинули на сьогодні. Так що. Депутатам гроші є перекинути, а бюджетникам нема. Бюджетники не отримують зарплатню. Частина бюджетників порізали зарплатню від 10 до 40%. Людей відправляють у неоплачувані відпустки. То що? Їм не перекинули грошей? А чого так? Депутатам перекинули, а людям не перекинули? 39% українців сьогодні позбавлені роботи за військових дій і навіть не отримують мінімалку, як їм годувати свої сім'ї. Ви про людей подумали? Знаєте, ви думаєте про свої дупи і дуже соромно, депутати, бо ви всі отримуєте зарплатню в конвертах. Ви всі берете гроші за законопроекти, за які ви голосуєте. І доларові мультимільйонери беруть ще по 20 тисяч гривень з бюджету компенсації за житло. Мільйонери доларові, як вам не соромно, я вимагаю від Зеленського розібратись з тим питанням, підтримати волю українського народу та встановити депутатам мінімальну заробітну плату. Друзі, а тепер я вам покажу, як же Казарова бояться корупціонери в Офісі президента, корупціонери в Кабміні, голова служби СБУ Баканов, генпрокурор Венедиктова, Татаров, Демченко та їм подібні. Бо Казаров бореться з корупцією. Їм не цікаво, що там пишуть агенти ФСБ. Вони ж не заблоковані в Фейсбуці. Все нормально, вони спілкуються з українською аудиторією і поширюють свої ворожі наративи. А Казаров бореться з корупцією. Тому Казарова для України заблокували в Фейсбуці. Ось так виглядав мій Фейсбук, поки корупційне оточення Зеленського не вирішило з ним розправитись та зробити все можливе, щоб українці. Не побачили результати корупційної діяльності оточення президента Зеленського для українців на сьогоднішній день. Мій Фейсбук виглядає так: Максим Казаров і порожній профіль. Також неможливо подивитись, моїх друзів публікації мої по боротьбі з корупцією для людей з України. Фейсбук на сьогодні не існує. Сообщение службы поддержки. Доступ к вашему контенту профайл ограничен в связи с официальным запросом. Хто може робити офіційний запрос? Звісно, Служба безпеки України. І Баканов дуже злякався, що він за свои провали злетить з посады. і злетів. Мы рассмотрели официальный запрос о вашем контенте, профайл, и ограничили доступ к нему в следующих регионах. Украина. Мы проводим юридическую оценку каждого запроса, а также тщательно проверяем его на соответствие нашим правилам и правам человека. После этого мы можем ограничить доступ к рассматриваемому контенту в регионах, в которых он может быть незаконным. Бачите? В Украине для украинцев В Фейсбуці боротьба з корупцією є незаконною. А тепер я вам показую, що виробляють проплачені українською владою групи в Фейсбуці. Ось я одна з таких груп, золотий той чоловік України, президент Зеленський. І ось вони розсилають повідомлення про те, щоб приходити на мій канал, про те, щоб жалітись і про те, щоб збивати. Перегляди, щоб Казаров не розповідав правду. На ці всі акції виділяються тисячі доларів, щоб боротись з опозицією, боротись з тими, хто викриває корупцію, замість того, щоб ті гроші направити нужденним, замість того, щоб ті гроші направити простим людям України. Тисячі доларів на ботів. На кожне моє відео вони відправляють тисячі людей, щоб збити перегляди. Знаєте, що я хочу вам сказати? Та ви просто всі мерзотники. Я бачу, як ви тримаєтесь за свої посади. Я бачу, як ви обкрадаєте український народ. Я... Ви вже знаєте, що в мене є чорний блокнот, куди я записую всі відомості, всі дані, всю інформацію від журналістів, опозиційних політиків, розслідувачів. Які займаються викриттям корупції, збирають документи, рукописи не горять. Буде в нас всіх можливість, ви сядете. Корупція має бути без сроку давнини. Вкрав всіх, вкрав всіх. Що вони вирішили? Що заблокувати Фейсбук Казарова треба вже і негайно. І тоді це дасть їм можливість всидіти в кріслах, не дасть. Бо ви всі корупціонери, які мають сидіти в тюрмі, і я буду і далі, і далі боротись за український народ. Що ви мені заблокували Фейсбук для України? Ви боїтеся моїх антикорупційних розслідувань, ви боїтеся моїх відео, де я викриваю, що ви не працюєте, що ви крадете гроші в українського народу, що ви не фахові, навіть не спеціалісти і не можете займати посади в керівних міністерствах та відомствах. Я наводжу факти, що ви хочете закрити мій Фейсбук. Заблокувати для українців, щоб тільки українці не читали антикорупційні розслідування. Нехай там в інших країнах, чекають, тільки не читають, тільки не в Україні. Бо можуть полетіти зі своїх посад. Так я побачив привіт від Баканова, від Венедиктової, які хотіли красти на своїх посадах, але вилетіли. Вилетіли їх, турнули, тепер потрібно по ним відкривати кримінальні справи за кожен день перебування на своїх посадах. Достатньо інформації про оточення Зеленського. І оточення Зеленського хотіло, щоб ці справи були замовчувані. Вони хотіли. Щоби ніхто не підіймав питання про їхню корупцію, некомпетентність, зв'язки з Федеральною службою безпеки Російської Федерації, зі службою зовнішньої розвідки Росії, бо все майже оточення Зеленського це ФСБшники, це агенти Кремля, які зараз підняли голову і зливають інформацію про те, що відбувається в політичній площині, що відбувається на фронті, яку зброю ми отримуємо від нас наших союзників, все це буквально через хвилину вже на столі у ФСБшних генералів та на столі у Путіна. І вони намагаються закрити рота патріотам, які підіймають ті важливі питання. Дякую Вікторії Спарц, яка, не покладаючи рук, вимагає розслідувати ФСБшні зв'язки в оточенні Зеленського. Ви що думаєте, що закрити рота патріотам? Я зроблю новий. Facebook аккаунт і будуть з нього викривати вас кожен день, тому що Україна мусить жити краще. Україна мусить жити без корупціонерів, а всі корупціонери неважливо до якої влади вони відносились, мусять сидіти в тюрмі. Обікрали Україну, позбавили Україну майбутнього, вкрали за 20 років там більше трильйону доларів і вивели на свої рахунки, на офшорні рахунки. Всюди корупція. Я показую корупцію на митниці, показую корупцію в. Прикордонній службі, і що замість подяки, замість того, щоб сказати Максиме, дякую, ми розбираємося з цим питанням. Офіс президента, Служба безпеки України та Генпрокуратура звернулись до Фейсбуку і сказали, що треба забанити Казарова, бо він говорить правду: у Вас нічого не вийде, і всі, хто обкрадають українців, будуть сидіти у в'язниці. А ті, хто блокували мій Фейсбук, завдяки американцям, завдяки Вікторії Спарт, завдяки конгресменам Сполучених Штатів Америки вже повилітали з посад. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал, давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.